Не зможуть ходити та бачити. Держава припиняє закуповувати ліки для дітей, хворих на ювенільний ревматоїдний артрит. Про це повідомили їхні батьки. Загалом на Дніпропетровщині 59 родин виховують дітей із таким діагнозом. Вони у розпачі, адже лікування переривати не можна. Інакше хвороба прогресуватиме і їхні сини та доньки опиняться в інвалідних візках. Самотужки купувати ліки – не вихід. Вони занадто дорогі. Олексію Крипаченку 11. Нині він живе звичайним життям. Доглядає за домашніми улюбленцями, навчається, грає в комп'ютерні ігри. Мечти купити собі ноутбук ігровий, увлечення. Я хорошо шарю в начинки для компов, відеокарти, процесори, материнки. Проте про ці мрії хлопцю доведеться забути. Якщо питання з медикаментами для нього не вирішать, то замість ігор і розваг на Олексія чекатимуть інвалідний візок та постійний біль. Ребенок безпідвіжний стане, да, у нього будуть болі в суставах, опухати сустави і, звісно ж, підключаться глаза. А що ми вже чувствовать мать, коли ребенок не може двигатися і не бачить? Так само може бути і з Максимом. 13-річний хлопчик мріє, як виросте, зводитиме житлові будинки. Я дуже люблю Лего. Останній свій суверта був Лего-грузовик з прицепом, і я мечтав стати архітектором. Натомість його мати з острахом чекає наступного місяця, коли препарати для необхідних ін'єкцій взяти буде ніде. Є діти, які до цієї терапії фактично носили їх батьки на руках. От. І такі, як мій Максим, допустим, да, він може сісти в інвалідне крісло. Плюс ко всьому, так як у нас проблеми зі зренням, він просто втрачає окончательне зріння. Хворі на ювенільний ревматоїдний артрит Олексій і Максим ніяк не відрізняються від своїх однолітків, тільки завдяки терапії, ін'єкції щодва тижні. Аби вони могли дорослішати і досягати своїх цілей, так має бути впродовж усього життя. Вартість препарату – 11-17 тисяч гривень на місяць. Досі його закуповувала держава. Втім, розповідають батьки, їхні лікарі повідомили, у травні вони востаннє отримали медикаменти безкоштовно. Там обов'язково потрібна додаткова медицинська субвенція. Це стосується зараз на сьогоднішній хворих орфанними захворюваннями і інших. Тому у нас достатньо зараз, скажімо так, роботи для того, щоб убеждати міністерство в тому, що необхідно продовжити ці медицинські програми. За словами Валерія Сердюка, листи у МОЗ вже відправлені. Чиновники, лікарі, батьки, а надто хворі діти чекають на відповідь. Галина Гусак, Сергій Язовський, Андрій Лисенко, Максим Бодриченко. Новини на Д1.